В Україні хапаються за голову, бо не знають, куди подіти весь цей непотріб. В Європі інша халепа, вони не знають, де взяти ще сміття, адже все своє майже переробили і заробили на цьому кошти. В нас могло бути так само. Дехто навіть встряг в цей бізнес. І навіть почали будувати заводи, такі як у Рівному. Втім, через дірку в законі сміттєпереробні заводи змушені роками простоювати. Ось цей невеличкий ангар – рятівна паличка Рівного. Завдяки сучасній техніці тут можна переробляти 80% усього непотребу міста. Все це обійшлося у 7 мільйонів євро ще в червні 2013-го, та попрацював завод лише півроку. На сьогоднішній момент, згідно того законодавства, яке є в Україні, переробка побутових відходів віднесена до галузі, так мовити, діяльності, яка є на суміжному ринку. Тобто це підпадає під дію антимонопольного законодавства, згідно одного закону. І передбачено, що Національна комісія з питань житлово-комунального господарства має, це згідно прямих норм закону, має встановлювати тариф. Та є один нонсенс. Тарифи комісії ЖКГ встановлює лише тим, кого вона ліцензує. А за законом ліцензування сміттєпереробних заводів нас взагалі не передбачено. Прийняли його ще за Януковича. Втім, за 4 роки нової влади лише у квітні 2014-го тодішній очільник Мінрегіонбуду Володимир Гройсман попросив вияснити ситуацію. Якраз говорилося про те, що що є така проблема, потрібно або внести це в ліцензування, і щоб НКРЕ могла визначати тариф, або скасувати цей закон, який був прийнятий в 2012 році, для того, щоб могли працювати підприємства. Та далі розмов справа не пішла. Та й не дивно, адже спершу потрібно на державному рівні розробити програму, за якою місцеве населення навчиться сортувати сміття. Така система дозволить сміттєпереробним заводам працювати не у збиток собі, витрачаючи кошти на доосушення непотребу і зменшити тариф. Була система, яка була запроваджена «Укрекоресурси», це збір екологічного податку, який близько 300-400 мільйонів гривень на рік, які кошти, які мали би бути потім розподілені будівництво сміттєпереробних заводів і закриттям сміттєзвалищ в Україні. Але, на жаль, через те, що це було державне підприємство, воно перетворилося в величезну корупційну схему, і кошти ці розкрадалися. Та сміттєпереробний завод у Рівному все ж працює. У правовому полі сортує сміття собі у збиток. От привезене побутове сміття, загружається на конвеєр, і воно йде в сито. В ситі, ви бачите, от в контейнер відсіваються рештки. Це фракція 40-80 міліметрів. Що це таке? Це, як бачите, зміт, те, що змітається з доріг, і органічні речовини. Решта – папір, метал, пластик та скло сортуються, щось продають на вторинну переробку, інше тут у тюках зберігають як альтернативне паливо. Теоретично такий мінізавод може переробити в день 100-120 тонн сміття. Також ми могли б з інших сортувальних станцій брати ті рештки, які ту вторсировину, яку неможливо продати, але яка може горіти. 100 тонн в добу – це тільки для того, щоб могла на ньому працювати одна піч на нашому Здолбунівському цементному заводі. А таких печей є 4. У перспективі тут планували збудувати ще одну лінію. Така потужність давала б альтернативне паливо для печей ТЕЦ. Втім, іноземні інвестори вже не поспішають вкладати кошти. Та мерію Рівного влаштовує навіть і те, що сортувальний цех зменшує кількість рівненських відходів, які захоронюють на сміттєзвалищі. На третину зараз менше вивозимо, хоча кількість сміття збільшується. Але головне, що морфологія того сміття змінилася. Розумієте, одне діло викидати під пляшку там і папір, який, по-перше, це шкода, по-друге, пожежно небезпечний, а інше, коли там такі результати переробки, які баластні, не горять, інертні і менш шкідливі. Також у мерії запевняють, вже скоро на цьому сміттєзвалищі розпочнуть дегазацію. Ірина Папірник, Віталій Чвак, головні новини Львова.